Тим не менше, дійсно, найактуальніша інформація, найактуальніші новини у нас дуже-дуже попереду. І, звичайно, Аліна Волкова напоготові розповісти про найцікавіше. Аліночка, доброго ранку. Доброго ранку ще раз, Олександре. Повертаємося до новин Київщини. Поховання балтійських племенчиців Київської Русі знайшли на Київщині. Про знахідку 11 століття та її важливість для науки розкаже Валерія Парпара. Робота на річці Рось велася з весни упродовж всього літа аж до холодів. Адже тут виявили некрополь – поселення стародавніх балтів, які осіли тут задля захисту підступів до Києва. Самі стародавні поховання виявили випадково. Про це розповідає співробітник відділу археології Києва Інституту археології НАН України Іван Зуценко. Звернулися до нас з місцевого краєзнавчого музею, що знайшли дуже незвичні для нашої території речі. І що грабіжники постійно їздять на це поле. Ми виїхали перевірити, виявилося, що там достатньо великий могильник 11-го сторіччя. Всі об'єкти знайдені на місці некрополя, тиждень тому перевезені до Інституту археології Національної академії наук для того, щоб пронумерувати і описати їх. Це поки що єдина з цього могильника вита гривня, шийна прикраса, така масивна, називається гривня. Вона поки що єдина з цього поселення, вони типові для Прибалтики такої форми і виконання. Також з цього ж самого поховання походив ось такий браслет із зооморфними закінченнями. Так, чи коні, чи якісь змії, вужі. Ми маємо доволі цікаву колекцію фрагментів тканини, які були безпосередньо примикали до металу. І окисел від металу допоміг їм законсервуватися. Після Інституту археології всі знахідки відправляються до Національного науково-природничого музею на реставрацію. Ми проводимо консервацію і реставрацію предметів з острова. В мене в руках фібула, яку зараз ведеться процес розчистки. Тобто ми розчищаємо від вапнякових і ґрунтових нашарувань. Всі процеси проходять, як ви бачите, за допомогою мікроскопу. І спеціальним тончайшим таким інструментом використовуються як очні скальпелі, так і голочки різноманітні. Повернемося до Інституту археології. Сюди привезли і рештки людей, похованих в 11 столітті. Про що свідчать їхні залишки? В одному випадку це була смерть від удару ковця по голові, там дуже характерний отвір. Частково є поховання дітей, тобто ми не виключаємо якісь хвороби. Зріст середній там 170-176 сантиметрів, це досить високо для того часу. Вони мали довге життя, зазвичай середній термін життя, знов-таки антропологи встановили близько 46 років. Після реставрації стародавні предмети виставляють в експозиції природничого музею. Археолог В'ячеслав Баранов вважає відкриття поселення Балтів 50 кілометрах від центрального міста Київської Русі новою сторінкою в історії стародавнього Києва. Саме факт того, що переселялися Балти, це така невідома сторінка і для нас, для тих, хто займається археологією давньоруської держави, і для тих, хто займається археологією Прибалтики. Це до часів Ярослава Мудрого на територію Поросся була переселена досить значна кількість західнобалтського населення. Це курши, пруси, жемгали, щоб бути фактично охоронною давньоруської держави. Переселялися вони самі зі зброєю, з жінками, з дружинами. Навесні археологи знову поїдуть на річку Рось, аби продовжувати розкопки некрополя стародавніх Балтів. Валерія Парпара, Євген Рушко, новини Київщини. Сьогодні столичний метрополітен працюватиме на одну годину довше через проведення футбольного матчу на НСК «Олімпійський». Про це повідомляє прес-служба метрополітену. З 21 до 22 години не працюватиме станція метро «Олімпійська», а станція площа Льва Толстого та палац спорту будуть закриті на вхід. Велосипедна сім'я. Інсталяція з такою назвою з'явилася в Печерському районі столиці, в сквері на перетині паркової дороги та набережного шосе. Про це повідомила Алла Філіпова, дизайнер компанії «Київзеленбуду». Арт-об'єкт складається з трьох різнокольорових велосипедів. Він символізує сім'ю. Велосипед для батька, матері і їх дитини. Ця інсталяція вона з'явилася за ініціативи мешканців Печерського району, тому що саме вони нам презентували ці неробочі старенькі ровери. І коли ми побачили, що їх в нас є три штуки і вони всі різних розмірів, в нас з'явилася така ідея зробити
невеличку велородину. І таким чином популяризувати саме здоровий спосіб життя, сімейне проводження часу. Ми чули тільки гарні відгуки про неї. Людям всім подобається, особливо тим, хто приніс ці велосипеди. Бережіть себе, свою родину та нашу Україну. В ефірі триває «Київський ранок», а я вам кажу, до завтра.